Добрий вечір, шановні друзі, добрий вечір. Це вечір, який в своєму обсязі вже має 20 років, бо 20 років проходить фестиваль «Київщина молода». Ми задоволені, що на самій такій от точці планети, самі красиві, самі класні, це Богуславі, проходить цей фестиваль. От, я запрошую свого компаньйона на сцену, голову концертна, голову студентської організації «Студконцерт», молодіжної громадської організації «Студконцерт» Віталія Темнюка. Доброго дня, шановні жителі міста Богуслав. Дозвольте вас привітати від імені голови молодіжної громадської ради при голові Київської обласної державної адміністрації Андрія Сергійовича Спаського та від молодіжної громадської організації «Студконцерт» зі святом міста та з нагоди відкриття 20-го обласного фестивалю «Київщина молода 2011». Я просто візьму слово. 19 років підряд я відкривав фестиваль «Київщина молода». Ну, от він проходив в різних містах Київської області, але саме головне місто у нас завжди було – це місто Богуслав. Я не буду перераховувати, скільки зірок виховалось, хто прийшов і хто вийшов на таке зорне небо зірок української естради. Це можна подивитись в інтернетах і далі ми просто будемо продовжувати шоу. Я просто хочу сьогодні надати можливість і передати цю почесну місію відкрити 20-й обласний фестиваль «Київщина молода» голові правління молодіжної громадської організації «Студконцерт» Віталію Темнюку, будь ласка. Дуже дякую. Тож, за традицією, я хочу оголосити 20-й ювілейний обласний фестиваль молодих естрадних виконавців «Київщина молода 2011» відкритим! Нашого гітариста. Це ваш земляк Валерій Курченко, будь ласка. І ми вам пропонуємо трішечки імпровізації на інструментальні теми. We'll be right back.
ість на наші береги. Поки не згас, поки не згас останній промінь на обрії смеркання. Радімо сонцю і життю, і нашому коханню, коханню. Радімо сонцю і життю, і нашому коханню. Хай налетів, страшний і страшний буран, і темно навкруги, та все одно, все одно повіє вітер, та все одно повіє вітер, і сонечко прогляне. Радімо сонцю і життю, нашому коханню, коханню. Радімо сонцю і життю, і нашому коханню. Вячеслав Кравченко, до зустрічі! Оплески, будь ласка, гучні гуртки Євичі!